Мої вітання глядачам 9 каналу. Час дізнатися погоду на 14 та 15 грудня. На вихідних по області пройдуть короткочасні дощі. Атмосферний тиск буде у межах норми. А що очікувати від погоди у Дніпрі та регіонах, дізнаємося просто зараз. У Дніпрі очікуємо переважно плюсову температуру. Середні показники в день – плюс 4 градуси, а ввечері – плюс 3. Зранку термометри покажуть плюс 2, у суботу у цей час можливі короткочасні дощі. Пориви вітру сягатимуть 11 метрів на секунду. Майбутні мами особливо прагнуть виглядати привабливо навіть у похмурий день. Як одягатися не лише гарно, а й зручно та безпечно для малюка. Все, що треба, є в магазині для вагітних Маргаритки. На вулиці Старокозацькій, 48А, працює шоурум. У Марганці та Нікополі середня денна температура – плюс 5, нічна – плюс 2. У суботу та неділю тут буде хмарно та туманно. Вітер – до 5 метрів на секунду. У Кривому Розі та Жовтих Водах термометри покажуть плюс 5 вдень та плюс 2 вночі. Погода у містах також буде хмарною та дощовою. Пориви вітру до 8 метрів на секунду. У Кам'янському, Новомосковську та Павлограді синоптики прогнозують плюс 5 вдень. Нічна температура плюс 2 градуси. У Кам'янському можливі опади. Вітер до 5 метрів на секунду. Це був заключний прогноз цього тижня. А для гарного самопочуття при будь-якій погоді замовляйте безкоштовну доставку природної води торговельної марки H2O. H2O – точна формула вашого здоров'я. З вами була Анастасія Парнет. Я вам бажаю провести вихідні з користю, незалежно від погоди. До нових зустрічей!